Я почну з того, що вчора слугами був внесений законопроект про рекордне підвищення податків на видобуток власного газу. Це дуже тривожно. Тривожно, тому що ми знаємо, що видобуток падає кожного року. І тому, що у нас велика криза. І тому, що якщо цей закон прийметься взагалі-то, то власний видобуток просто зупиниться. Чому такі закони вносять? Я особисто не розумію. Цей законопроект уніс до парламенту голова податкового комітету Гетьманцев. Я не думаю, що він це робить, як, знаєте, називають корисний ідіот, який не розуміє, чого він робить. Насправді він все розуміє, що він робить. Це абсолютно антиукраїнський закон, мета якого – загнати Україну назад у ярмо Москви, в енергонезалежність від Москви. Чому? Тому що, зрозуміло, для любого. Чим вищі податки – тим менше інвестицій. Чим менше інвестицій, тим менше видобуток газу. Коли ми менше видобуваємо свого газу, ми повинні купувати більше імпортного газу і платимо за нього космічні гроші. Більше того, ми цей газ не зможемо купити у Європі. В Європі в самої не вистачає газу. У Європу везуть газ з Катару, з Америки, з Японії. І ще Бог знає звідки, щоб забезпечити власні потреби. Це що означає? Що ми повинні будемо до «Газпрому» йти і просити в них газ. А взамін вони нам викручуватимуть руки і ставитимуть свої умови. Тобто всі, хто пропонує сьогодні, до речі, сам президент Зеленський, я пам'ятаю, півроку чи рік тому виступав і розказував райдужні плани, наскільки Україна збільшить видобуток газу. Так от коли вони будуть приймати отакі закони, які пропонує Гетьманцев, то Україна не те, що не збільшить видобуток газу, а втратить все те, що зараз видобуваємо. Сьогодні 13 мільярдів кубів газу купуємо за кордоном. У нас там по новим скважинам в 7 разів. І з такими ініціативами, які виходять оці більшовики і російські агенти, ми купуватимемо не 13 мільярдів, а ми будемо купувати в 2-3 рази більше. І коли сьогодні влада розказує, що вони дають газ по 7 гривень пільговий, так це український газ по 7 гривень пільговий. Не буде українського газу, буде імпортний по 40 гривень. Тому я звертаюся до парламенту, якщо там залишилися ще взагалі тверезі голови, в жодному випадку не підтримувати цих ініціатив. Я, до речі, не підтримувати цих ініціатив, які ведуть до втрати енергонезалежності. Я, до речі, вважаю, що це не випадкові ініціативи, а це навмисно продумана політика. Чому? Той же Гетьманцев, який вносить подібні законопроекти, які вигідні Москві, Кремлю, але точно не вигідні ні Україні, ні українцям. Він був 3 скликання помічником нардепа Сівковича. Сівкович, всі знають, кому треба. Це був резидент, агент російської розвідки в Україні. Після 14 року втік в Росію. Британська розвідка вважає, що Сівкович один із тих, хто зараз за завданням російських спецслужб підбирає кадри до маріонетки уряду України у випадку російської агресії. Я не виключаю, що серед тих кадрів в майбутньому маріонетковому уряді той же помічник Сівковича Гетьманцев. Тому всі його ініціативи, спрямовані проти України, мають бути предметом розслідування СБУ за фактом державної зради.